І знову весна, і знову палять траву. Ані закони і штрафи, ані війна не змусять безвідповідальних громадян залишити сухостій у спокої, говорять рятувальники. Лише за початок травня вогнеборцям Прилуччини довелося гасити більше 20 пожеж в екосистемах. Загальною площею більше 30 гектарів. Кожного дня наші підрозділи виїжджають на гасіння пожеж в екологічних системах. І з кожним днем цей показник все збільшується і збільшується. У більшості пожеж в екосистемах спричинені необережним поводженням із вогнем. Рятувальники зауважують, що людська недбалість спричиняє шкоду як самим господарям, так і навколишньому середовищу. Цьогоріч палії сухостою шкодять ще й саперам, котрі щодня працюють над розмінуванням територій. Коли ви випалюєте суху рослинність, по-перше, в зв'язку з тим, що в нашій країні бойові дії, то можуть бути якісь вибухонебезпечні снаряди, і саме в цій ділянці, яку ви підпалили. По-перше, це загрожує вашому життю та здоров'ю. По-друге, якщо там будуть проводитись пошукові роботи для знешкодження цих вибухонебезпечних предметів, це ускладнює роботу саперів Збройних сил України та ДСНС. І по-третє, ви наражаєте саму природу. Тобто, якщо ви випалюєте, всі ми вчили в школі, що випалюється гумус. Тобто, там рости нічого не буде. Аби змусити громадян схаменутися, у Державній службі з надзвичайних ситуацій України вкотре наголошують, що запаління сухостою загрожує як адміністративна, так і кримінальна відповідальність. Адміністративна відповідальність передбачає накладення штрафу на суму від 3 до 6 тисяч гривень, а кримінальна відповідальність за статтею 113, це диверсія, на зараз це також включено туди в цю статтю, це підпал сухої рослинності і карається це позбавленням волі від 2 до 5 років. Зауважимо, що із декількох десятків пожеж, котрі вже сталися у Прилуцькому районі, більшість виникли на присадибних ділянках мешканців громади.